Ну що ж, ще раз усім доброго ранку. Як і обіцяли, в нашій студії з'явився гість. Це Іван Белецький. Я думаю, ця людина, по-перше, багатьом нашим телеглядачам відома. Він уже був гостем в нашій студії. До того ж, я думаю, багато хто слідкує, можливо, в мережі Facebook за тим, що відбувається, на сході країни, адже саме там ви постите багато інформації. Доброго ранку. Доброго ранку. Як справи у вас? Ви другий день уже приїхали, відпочиваєте. Як... Якщо так. Не рахувати потяг, де ще... Я два дні вдома. Ну як, незвично трохи. Навіть прийшло зовсім мало часу, але вже скучаєш за своїми хлопцями, за взводом. Ну, звикаєш якось потрохи до цивільного життя. Хоча дали всього-навсього 12 днів, але... Як уже є. От як взагалі сприймається ця картинка? Тому що часто виникає і взагалі з'являється інформація про те, що хлопці, коли приїжджають зі сходу, то вони не розуміють, як воно може бути, що тут все спокійно, адже тут, от дійсно, на Закарпатті практично особливо не відчувається те, що відбувається на сході України, і люди навіть вже, мені здається, забувають про те. Люди звикли. Люди звикли із цим жити, і це, я думаю, найбільша біда в Україні нашій. Тому що ті, для кого ця війна, можливо, має великий позитив, вони ледве чекали того, щоб населення просто звикло з тим, що в Україні є війна, і воно йде на плинність таку. Відчуття, що ця... розраховувати на швидке закінчення абсолютно не має жодних перспектив. А от ця звичка людей, вона... якось відображається, от, скажімо, на підтримці армії, на якомусь там фінансуванні офіційному державному або ж волонтерському? Яка зараз ситуація? Останнім часом допомога від волонтерів, від населення знизилася суттєво і відчувається на всьому. А держава не змінила своєї якоби роботи в бік бійців, хоч розуміння того, що нам вже менше допомагають, мало би бути, так як іноді приходиться навіть ремонтувати техніку своїм коштом, багато чого. Ну, але... Зараз рекламують всюди на державному рівні нові костюми для бійців, нові якісь типи озброєння. Ви вже, напевно, відчули на собі ці оновлення? Ну, як вам сказати, прямо кажіть. Ми більш-менш одягнуті завдяки виділеним коштам від обласної ради у свій час. І не дуже відчуваємо таку потребу. Але дивлячись на інші підрозділи Збройних сил України, видно, що багато є проблем. В основному допомога йде... Не розумію, чому Нацгвардії. Нацгвардії, погран військам, так, а Збройні сили України якось перевели на інший план, хоча вони завжди попереду, і проїжджаючи пости Національної гвардії, ти просто дивуєшся, нова техніка, як ви кажете, нова зброя, новий одяг, ротація. Ротація у них раз на місяць, раз на 40 днів вони собі вертаються додому, їх переміщують. А в Збройних силах України ротація може бути. Можуть відправити на море, в Маріуполь, ну, та, із сектора в сектор. І зв'язано з чим це? Відчуття таке, що вони більш посилюють захист внутрішньої держави від якогось внутрішнього ворога, ніж від зовнішнього. Ну, на жаль. А от ви зараз приїхали додому, я розумію, що, напевно, було не до цього. Ви якось звертали увагу на новини, можливо, в інтернеті, плюс ви ж постите в Фейсбук періодично, тобто все одно дивитесь, що там відбувається. Як ви сказали, у відсотковому співвідношенні, те, що відбувається насправді, те, що там нам пропонують як новину, воно співпадає, чи не дуже? З їхнього боку можна зрозуміти також, що багато про що не говориться, тому що зараз іде мобілізація і сіяти в населенні якийсь там смуток або хаос, або ще щось не варто. Але в цілому новини, якщо брати
ви маєте на увазі доповіді штабу АТО і ну і взагалі новини, так, все, взагалі ви знаєте, на каналах всіх. Та, на більшості навіть інтернет-виданнях, тобто якщо ти вбиваєш просто інформацію про Україну, то там в більшій мірі, якщо не 100%, інформація йде от про схід України. Я зараз не кажу АТО, хоча я так розумію, що зараз вже навіть ну, не варто так називати, хоча ви на державному рівні все ще називаються антитерористичною операцією. Я вам скажу одне, що зараз єдине, про що вони дійсно не говорять, так це про те, щоб Україну повернути назад. І раніше, якщо ми телебачення дивилися, то кожен день там говорили, що от захопимо те місто, те. А зараз головна іде мета – це утримати те, що є. Угу. Тому якихось надавати новин по лінії фронту, де йдуть дійсно бої. Нема просто перемог. Угу. І це єдина, мабуть. А чому так відбувається? Це керівництво якось зупиняє цей процес? Чи, ну, я часто спілкуючись із бійцями, там і наш друг був на сході і щось подібне, він казав, що у хлопців бойовий дух все ще є, вони готові і там вірять в ту ж перемогу і начебто... Бойовий... Але чи дійсно він є ще? Бойовий дух і патріотизм не завжди означає професіоналізм. Uh-huh. І не завжди означає, що дійсно у тому місці можливий той крок. Тому uh-huh. що реально оцінювати сили армії, я би сказав, напряму Росії і сепаратистів ми не можемо. Тому їхня підготовка, яка там є на даний момент, і їхнє забезпечення, я би сказав, дозволило їм укріпитися так на їхніх містах, що на голому патріотизмі, якщо стоять окопані танки у полі останньої моделі, де величезна плазма, і ти нажимаєш на кнопку на побачених солдат, і туди за декілька секунд летить снаряд, який знищує 80 квадратів навколо себе повністю. Ну, Азов, такі підрозділи Азов, Донбас, вони пробують на такому піднесенні патріотичному рватися в бій, разом з тим величезні жертви, багато поранених. Тут на даний час війна перейшла в такий, я би сказав, новітній стан і час, що потрібно більше на якісну зброю, на дальнього враження, на потужні якісь новітні технології, ніж на патріотизм. Так як там воно вже просувається вперед. От якщо звернути увагу на те, що у суспільстві такий настрій, як ми казали на початку, що суспільство звикло просто, то яким чином це впливає на захисників на Сході? Чи це не може призвести до якоїсь, скажімо, депресії? Або ж послаблення. Взагалі, хоча б от у вашому взводі, наприклад, такі настрої. Бачили, цибульку садили? А, чудово. Це було. У моєму взводі настрої дуже хороші, дуже позитивні. Я би сказав, що у мене більшості люди нові із Закарпаття. Лише я один на даний момент у нас. Тому, я не знаю, я у солдат не бачу якогось фатального розчарування, угу. у депресії також не бачив. Єдине, що дійсно, якби можливо було, то ротації, і якби більша можливість була людям повертатися частіше додому, угу. то у них би набагато був позитивніший настрій, і не було би, як з армії сміються, що п'янство, там, аватари. Я, чесно кажучи, коли людина півроку не була вдома і не бачила жінку, дітей, то якщо він лягає спати, я сам можу дозволити випити йому там тих 50 грам, щоб він морально, щоб його нікуди не тягнуло на подвиги. Бо там, якщо ти десь вийдеш, хтось є такі, що можуть вийти в місто, там багато виникає потім проблем.
А от ми зазначали так само, що волонтерська допомога зменшилася. Можливо, от є зараз можливість звернутися до телеглядачів. Можливо, ви розкажете, яка зараз, які зараз найбільша потреба, в чому потреба найбільше у бійців зараз? Ну, одяг, я пам'ятаю, зима, коли було холодно, було, забули теплі речі. Зараз чого не вистачає бійцям? Бійцям, у першу чергу, я маю на увазі в нашому, в інших бригадах, у частинах, я би сказав, що одяг. Одяг, якісна обув. Дуже важливо якісна обув. А в нас, в основному, якщо ми стикаємося, у нас багато волонтерських машин є. І таких машин, які ми отримали, ще будучи тут на полігоні, то запчастини. От запчастини приходиться іноді купляти із зарплат, тому що Збройні Сили України кажуть, у нас на даній моделі просто немає запчастин. Називається перелік машин, які вони можуть допомогти відремонтувати, а що у вас така, то така, то вибачте. А ви якось контактуєте із нашими волонтерами от за захист закарпатських військових, з ведмедиком, надаєте їм інформацію? Тому що я, наприклад, не зустрічала в інтернеті інформацію про те, що потрібні запчастини, а це важливо. Ну як, я чесно кажучи, не дуже звик просити про допомогу, тому, ну, якщо така виникає дійсно вже потреба і фінансове становище нам не дозволяє, то ми просимо допомогти. Допомагають. Різні люди допомагають, не лише волонтери, допомагають просто друзі, яких я давно знаю. І, наприклад, наш взвод рахує, що Закарпаття – це взагалі мега-люди. Вони там на Закарпаття моляться, тому що в нас завжди ящики з конфетами і з різними. Вони всі хочуть тут жити вже, все. Вони вірять, що ми тут просто золоті всі. Ну, радує. Ви, як ті, хто це все бачить на власні очі, хто захищає Україну, хто розуміє дійсно, яка є ситуація, ви не речники АТО, не якісь ЗМІ, які сидять собі в офісах в Києві. Як ви бачите розвиток цієї ситуації або ж вирішення, коли воно буде чи що буде, на що варто очікувати? На що очікувати? Тут зараз настільки ситуація в різних містах різна, що ми можемо бути в одному місці, а тим часом для нас абсолютно закрита інформація, що відбувається в інших містах. І як буде розвиватися надалі даний конфлікт в Україні. Я бачу по мирному населенні. Російська армія завжди рухається в той бік, де її чекають. Мирне населення на даний час стало більш проукраїнським. Справді є, та? Оце зрушення. Є тенденція. Угу. Причиною тому стало це наведення порядку в українській армії. Угу. Оце дуже важливий фактор. Багато хто тут із населення добровольчі батальйони мають бути. Я не кажу оправи сектор, ОУН, Айдар. Вони дуже хороші хлопці. Але разом з тим багато неконтрольованих дій, які всередині відбуваються, багато людей неперевірених потрапляє у підрозділи. І їхня діяльність, можливо, далеко не для посилення України на даному етапі. І населення входить в супротив. І це найбільше горе, яке може бути в тому місці, де перебуває українська армія. З іншого боку, населення, навіть маючи проукраїнський настрій, воно може боятися спілкуватися з українськими військовими, тому що вони говорять прямо, ми не віримо, що ви втримаєтеся. Ага, тобто з цього боку. Вони знають наслідки тих подій, які були вже, де були українською армією втрачені міста, і що діялося із тими людьми, які допомагали українській армії, тому вони просто бояться. Вони не хочуть повернення ДНР, ЛНР, тому що там людські права взагалі нульові.
особливо люди, які мають роботу, займаються якоюсь підприємницькою діяльністю, вони на таємному рівні носять нам і вареник, і їду. Ну, вони пробують допомогти, як можуть. Слухайте, але як же ж на це все можна вплинути? До кого звертатися? До президента України? До кого? Яким чином можна щонебудь змінити? Хоча? Вплинути можна лише розвитком України. Правильним розвитком України. Економіка, якщо б Україна була нормально, ну хоча б має бути видно перспективу. Але ж ви не можете чекати, доки Україна розвинеться до другого моменту. Ні, мають бути перші кроки, розумієте? Коли бачиш, що місцеве населення їздить на автомобілях, використовує їх, і ніхто не поспішає там відремонтувати ту дорогу, де і колеса рвуться, і все. Тут люди показують, от бачиш, яка ваша влада. А ти кажеш, ну як, ну економічна проблема є в Україні, дійсно є. Це забувати не потрібно, але я кажу, в тих містах, я би сказав, що ліпше зекономити на цих от областях, наших всіх, але там вернути людям віру в Україну якимось таким внутрішнім розвитком, щоб вони бачили, що є майбутнє і хтось про них дбає дійсно. Ну що, давайте завершимо якось нашу розмову. Розкажіть, можливо, ви щось запланували на свій відпочинок? Може, похід в гори? Така чудова погода зараз планується. Я одразу у перший день пішов в гори. Чудово. Гори для мене це просто святе, тому... А тим більше я виріс на Рахівщині. Угу. Народився в Ужгороді, але по сімейним обставинах ми переїхали до маминих батьків. І там я виріс, був в горах уже. Набрався енергії такої. А зараз плани які? Зараз в будинку багато чого недороблено стоїть. Ці декілька днів за дерево взявся своє, вони всі такі вже аж розлізлися, бо весною не вдалося до них нормально добратися. Тепер таке. Домашня робота. Ну що, тоді ми вам бажаємо ці 12 днів провести як найкраще. Ми вам дякуємо насправді за все, що ви для нас робите. І для всіх інших, хто живе в цій країні, велике спасибі. Так, ми звертаємося до всіх, хто слухав нашу розмову, до волонтерів, до людей. Ви чули, що потрібно зараз нашим хлопцям. Взагалі не забувайте, що все, нічого поки що не змінилося, і вони так само потребують, як мінімум, вашої моральної підтримки і, як максимум, деталей до автомобіля. Хоча б цього нагадуємо, у нас в студії був Іван Белецький, він є командиром взводу і просто прекрасна людина. І ще раз дякуємо вам. Дякую. Нашим телеглядачам кажемо залишатися з нами. У нас попереду ще година ефіру, і ми зараз послухаємо музику і повернемося до вас.